Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посреди нас. Нині в Євангелії Господь відкриває перед нами некий таїнственний процес возростання дерева или якоїсь рослини. Господь каже, зернятко, упавшоє в землю, таїнственно скривається в землі. Чоловік ніч не видить. Днем, ноччю робить свою роботу, а зерно в землі починає робити само. Земля сама в собі має силу, розкриває зернятко, а в зерняткові закладена та сила, котра буде давати появлення нового ростка. Росте стебло, потім появляється колос, і наконець в колосі наповняється пшеницю. Вот так подобно і Царство Божє в чоловікові незамітно возрастає. Бог так устроїв наше життя, що то, що ми приобрели духовне, не можеш пощупати. І у апостола Павла є предупреждення, що наші блага, наші дари, наші благословення сокриті з Христом в Бозі. Лише тоді, коли буде страшний суд, там відкриється, що ми маємо. Но от сьогодні є одне предупреждення. Окажеться так на страшному суді, що хто мав, йому добавиться. А от хто подумав, що має, а реально це було його лише фантазія, то одиметься в нього і то, що думає, що має. Сложна фраза для поняття, но зрозуміла для людей, які пам'ятають, що таке фантазувати собі в цьому світі свої плюси. Гордитися, превозноситися, возвишатися над другими. Це для християна православного ганьба. Люди цього світу, наоборот, платять рекламу, ролик телевізійний. Якийсь бізнесмен поміг людям на 100 гривень, а на 500 тисяч ролик зробить у телевізорі. Волів би тоді гроші дати людям, бідним, знедоленим, та мав би сокровище на небі. А він вибирає земний образ, хвалу, похвалитися. Ви знаєте, на всю державу я поміг 100 гривнів, а 500 тисяч ударив у телевізійну рекламу. І тому так важно нам урозуміти, що Господь хоче від нас, прискіпити до нашого серця розуміння. Якщо ти не создаш для себе, як образ твого життя, добру землю, у котру падає зернятко Слова Божого, якщо ти Слово Боже не приймеш, щоб воно не взросло в тобі і не дало колос і пшеницю, то ти просто неживий чоловік, і життя твоє зачастую марное, безсмисленное. Йому ся виділо, що так ліпше, і йому виносить народна молва приговор. Марно прожив життя. У його всередині, в душі ніч не виросло, просто пустий і безплодний. Так Царство Божє, каже Господь, внутрі вас є. Царство Боже починається знутрі, коли починається рихла земля, заршувати землю покаянням, свою душу приготовити, щоб вона була здатна слухати доброє, видіти доброє, старатися робити доброє. Така земля способна учути Слово Божє і дати плод. Дві сестри Марія і Марфа вроді би одинакові, одинакова освіта, одинакові дипломи, но прийшов Ісус у гості, а Марія сіла так жадно слухає Слово Боже, і кожне слово запускає в себе. А Марфа бізнесменка, гостина, движення, вона така ділова. Каже, Господин, не брежеш, що сестра моя одну не оставила служити. Скажи, най мені поможе. Не виходить із церкви, тільки довго молить у церкві. Не йде думаю, треба вдома робити. А Ісус їй каже, Марфо, Марфо, ти так печешся, переживаєш за земної. Но єдно на потребу, котру Марія ізбрала благу частину. Слухати Слово Боже і його виконувати. Дати Слову Божому войти в тебе і дати плод. Один плод дасть 30 зерняток. Другий колос 60 набере. Буває, що колос має 100 зерняток. Вдумайтесь, який урожай. 100-кратний урожай. Бог покликає нас завжди пам'ятати. Ти стоїш рядом коло чужого чоловіка, або десь жінка коло другої стоїть, і деколи мисль проскочить. Я ліпше в діта,
а в мене ліпше в порядку. Етім може зробити помилку, бо може рядом стояща у небесному сокровищу має більше дарів, чим ти. І на страшному суді, як ся будеш ганьбити, коли у тебе лише 2 буде, а в неї 122. Вся школа наша православна ніколи не возвишатися, ніколи не превозноситися. Всегда, коли ти вважаєш, що ти оцінив себе в 100, зріж пополам, на 50 лише. Так буде ліпше, тому що ти зможеш реально оприділити, що і як поступати. Всегда мені любилася фраза «осознанное незнание – важнейший фактор познання». По-простому. Поки ти не порозумієш, що ти не знаєш, учитися не будеш. Царство Божие силою береться, каже Господь, і нужниці, принуждаючи себе, Царство Божие візьмуть. Царство Божие внутрі вас є. Земля ваша у душі, прийнявши зернятко, починає там формуватися Царство Божие. Тому так важно сповіді причастя, що коли вдруг упав у твій керт дощ кислотний, що роблять люди, щоб спастися від того дождя кислотного? Роблять над огірками і над помідорами некое покривало. Поки дощ не паде, відкривають, а коли дощ приходить, закриють, щоб потім спасти урожай. І ми в цьому світі кілько на нас паде кислотних дождів. Відкриваєш телевізор, радіо, там така кислота, там такий ужасніший, зловонний голос цього світа. Як важно, коли чоловік їде на машині через якусь територію, де є якесь производство, бистренько закриваються окна, виключається вентилятор, щоб до ту зону проскочити. Життя наше – це прохождення зловонної зони, де так много вреда цей світ може наробити чоловікові, який не готовий або не предупреждений. Також мені любиться фраза, яку люблять студенти. «Предупрежден» – значить озброєний. Коли чоловік знає, що це гріх у тобі сидячий або притаївшийся, може ти поставити подножку, ти будеш осторожний. Но якщо ти увірений, забув за все, понадіявся на себе, на свою хитрость, уви, скільки ошибок, проблем, бід і напастей. Господи, навчи нас любити Тебе і зробити свою землю душі придатною для Слова Божого, щоб наша душа була плодоносна, щоб з неї сатана не викрав зернятка, щоб не перетворити нашу землю, душі нашої у проходний двір, через котрий всякі біси пролітають і все лишають нас міра і розсудка. Поможи нам, Господи, силою чесного і житорящого креста держати панцир духовний довкола себе, закриватися, мати прийоми духовного захисту, за котрий кажуть ті отці постоянно. І церква рекомендує не ганьбитися, не лінуватися хоч 100 раз на день покреститися, 100 раз на день мати думку в молитві, в Бозі, бо так поступаючи, ми захищені від кислотного дождя сатанінського, ми захищені будемо від того, щось ми не предупреждені, ми знаємо, світ возлі лежить, будь осторожний, хочеш бути цим боротися з цим світом, неумолімо вступиш у вражду з Богом. І наоборот, тільки ти став християнином, як удивляєшся, як цей світ починає зуби показувати в ненависті проти тебе. А іменно і це буде добрий признак, коли в цьому світі дикому нас цей світ буде не любити, гнати, унижати, значить ми і збрали добрий путь. Боже мати, благослови наших людей, щоб ніколи не забували, що Царство Боже внутрі в нас є, що воно починається із покаяння і духовного труда над самим собою, щоб не возвишатися, не превозноситися, завжди бути в смиренні, бо так поступаючи, і буде зернятко наше тайно від нас возростати, тайно від нас буде давати плоди. Ну а в вічності, коли відкриється суд Божий, то там, хто буде мати, йому, каже Господь, і додасться. Господи,
Зроби, щоб ми були тот народ, котрому додасться, і щоб з вірними і святими і ми наслідували Царство Божие, Царство святих. Амінь.